Галерея «Просто неба» з'явилася у Чернівцях. Мистецький урбаністичний проєкт ініціювали вуличні художники. Малюнки на соціальну тематику почали зображати на стінах будинків та парканах. Химерні тварини, квіти та соціальні гасла відтепер прикрашають дворик одного з місцевих кінотеатрів. Художники вважають, їхні малюнки – це боротьба із сірою буденністю. І в такий спосіб закликають містян робити життя яскравішим. Ми вже давно працювали над такими проектами. Ми робили подібне у Львові, ми робили подібне з іноземцями міжнародні проекти, але вирішили, що вже пора би перемістити трохи в рідне місто. В такий незручний, якийсь тривожний час будь-які такі позитивні речі сприяють гарному настрою, якомусь позитивному сприйняття сьогоднішнього життя. Я думаю, що молодь, якщо до цього залучається, то ми будемо підтримувати в будь-який можливий спосіб.